В день визволення Полтавщини від німецько-фашистських загарбників представники партії «Відродження» взяли участь в урочистому покладанні квітів у Полтаві до меморіального комплексу солдатської слави. Тут, вшановуючи пам'ять загиблих у Другій світовій війні, відбулась справді знакова зустріч. Пліч-опліч квіти до вічного полум'я несли ветерани партії «Відродження» та їх нинішнє покоління. Микола Булава, який взяв участь у покладанні квітів, вступив до партії «Відродження» під час її заснування тодішнім керівником Української залізниці Георгієм Кірпою. Поздравляю ветеранів всіх з праздником освобождення Полтави, 43-й рік, і міста Полтави. Хай щастить їм, хай Бог дає здоров'я, всього-всього найкращого. І саме головне – міра на нашій Україні, на нашій землі. Микола Леонтійович віддав сумлінні праці на залізниці 72 роки. І з величезною повагою згадує той час, коли під керівництвом Кірпи відродилась українська залізниця. Тож і сьогодні залишається вірним своїм поглядам. Я вважаю, що партія «Відродження», вона повинна для всього народу, основна партія, дійсно. І для залізнодорожників, і для всього народу. І Полтави, і Полтавської, і України. Оксана Черкас, яка очолює Полтавську міську організацію партії «Відродження», вітаючи ветеранів, зауважила, що саме сьогодні, коли Україна знаходиться під загрозою знищення, а на Сході тривають бойові дії, особливо починаєш цінувати мир та спокій. І розумієш ту ціну, що колись заплатили наші батьки та дідусі, захищаючи рідну землю. 23 вересня – це особливий день в Полтаві. Це день визволення міста. І сьогодні ми вшануємо пам'ять тих людей, які забезпечили мир в нашій країні, в місті Полтаві. Цей мир треба зберегти. Сьогодні в країні фактично триває війна. Люди хочуть миру і стабільності. Вшановуючи пам'ять, хочеться побажати полтавцям миру, злагоди, стабільності, щоб були робочі місця, щоб наша Полтава стала комфортним для проживання місцем. А для цього команда «Відродження» зробить всі можливі кроки.